з призову громадян Полтавської області на строку військову службу відповідно було визначено постановою Кабінету міністрів від 24 березня 2021 року і становило 544 чоловіка. Слайд 2. Визначено по родам військ. Для виконання плану завдання виклику підлягало понад 17 тисяч громадян. Це громадяни віком з 18 років, яким до дня відправлення в частину не виконалося 27 років, які не мали права на відсрочку. План відправок молодого поповнення війська навесні 21-го року призовними комісіями та територіальними центрами комплектування був виконаний на 100%.